Вітаю, шановні! Мене звати Мірошниченко Сергій, і це 10 тупих запитань пілоту... Почекай, а у тебе як посада правильно називається? Пілоту вертольота, пілоту гелікоптера чи пілоту гвинтокрила? Пілоту вертольота. Ага, то в документах так написано? Так, в документах так написано. Пілот вертольота. І це 10 тупих запитань пілоту вертольота. Бажаю здоров'я. Міцно. Як стати пілотом вертольота? Ну, якщо військового, то треба поступити ХУПС. ХНУПС зараз називається ХНУПС. Пройти медкомісію льотну, здати ФІЗО, пройти тести психологічні і IQ тести, там, де більше не IQ, а профпридатність. Пройти профпридатність. Ось. І здати там, мабуть, ще якісь там ЗНО. Ну, ось. Ага, і перший внесок, так? Да? Ну, не знаю, який внесок. Це саме головне таких, що, мабуть, ну і пройти оці всі комісії. Правда, що у вас там, ну, садять в якісь тренажери, спеціальні крутять там верх ногами, такого немає? На вестибулярний апарат, на перевірку? Так, да, це є, але це вже в самому, при навчанні, на ФІЗО, це є таке колесо. І воно входить потім на здачу заліків в державний залік ФІЗО, колесо, там тебе пристягують, і ти должен це сам врити там, вкластися в час, зробити там 10 обертів. Можуть ще, ну, це істребітелі більше, льотчики-істребітелі, це на лопінгі ще. Ага. Бачив, щоб хтось обергався на ньому? Ні, такого не було. Ні, ми ж у нас регулярно це якби тренуємося, це, ага. І це все. Зрозуміли, пілоти не блюють. Ні, ну, всяке буває, так. Да. За скільки розганяється до сотні? От таке запитання. Так, да, запитання таке, звісно, цікаве дуже. Ну, все в залежності від того, як ти будеш злітати, яка інтенсивність зльота. Ну, ми таке ніколи не рахував. Не рахував. Ну, ми ж не спортивна машина. Ну, так. Да. Да, а максимальна швидкість яка? Максимальна швидкість 250 на годину. Це... 250 км на годину. Да. Ну, на цьому і зупинимось. Тобто, у вас не було так, я... Давай. Ну, це на цьому вертольоті, на транспорті Мі-8, Мі-17, Мі-8, 250. Скільки жре на сотню? Він їсть 800 літрів на годину. Тобто, це якщо ми десь приблизно середня скорість, швидкість 200 км на годину. Ага. 800 літрів на годину. На годину. Не на 100 км. На годину. За одну годину, так, він їсть, бо можемо ж ми летіти на різні швидкості і все інше. Це середній розхід. А в'єм баків на сотку. Ні, на сотню вже не... Вже не цікаво, так? Так, ми міряємо годинами. Окей, об'єм баків, у нас там різні баки є, в залежності від розширення і розширення. Пінапілюристан там має бути ще стояти. І у нас є розхідний бак, лівий, правий. Бочка встановлюється, це якщо транспортний варіант. Додатковий типу. Так, так, так. Ось. Ну, в середньому 2600. 2600 повна заправка вертольоту 2600, да. У нас виходить 2600 літрів. Скільки літр у нас коштує? Що у нас, керосин? Керосин. Керосин. Це... Ну, десь 70-80 гривень. Ну, це не точно, це так. Приблизно... 75, візьмемо середньо. Давай, 75. 195 тисяч гривень. Ну, 2600 це ти береш заправка сама, а там плюс... А ти каву ще залетів доводити. Ну, я ж враховую, хот-дог, на око ж тобі напарять. Так, так, так. Так, добре, 195 тисяч плюс-мінус десь заправити отак от трішки... Мабуть, що так. Чи є у вертольота гальма на колесах, чи все керується гвинтами? Да, є гальма... Ні, не педальки. Педальки у нас трошки направлення вертольота на ручки. На ручки на управління у командира є гашетка, ага, так, вона... повітряні тормоза, так, там тормозять колеса основні. І, ну, плюс ще можна гвинтами тормозити, то, в залежності від там, де ти їдеш. Якщо, да, ну, якщо, наприклад, сідаєшся вертольот по самольотному, на швидкості не більше 40 км на годину, да, то можна трошки притормажувати, щоб зупинити вертоліт, або де ти когось рулиш, там теж нажимаєш тормоза. І...
А, ну тобто, да, ну я ж. Звісно, ще... да. На любому літательному апарату є тормоза. Да, я просто, знаєш, як людина цивільна і в вертольоті в перший раз в житті сижу в кабінеті. Ну, я ж одразу подумав, що на педалях. Ні, але ні, да. Педалі це направлення, да. От. Чи правда, що на зиму вертольотом міняють колеса на лижі? Ні, це вже йде конструкція самого вертольота, або з колесами, або з лижами, і все. А міняють на зимову резину? Ні, нема. На демісезону, грубо говоря. Да. Слухай, ну а є якась підготовка вертольоту до зими? Так, є перевод на осінньо-зимний період і на весняно-літній період. Тобто там заміна масла, температура. Тобто да, там різні в'язкості, масла заміняють там, тобто інші. І... Ага. Ну не перефарбовують в білий там отакого. Ну я просто про це запитую. Ні. Заради цього запитання я їхав до тебе. Я шукав цієї зустрічі заради цього запитання. Мені дуже цікаво, чи є катапульта у вертольоті? Бля. Ні. Катапульти у вертольоті у цьому немає. У цьому... Але є... Немає ніякому вертольоті. Це десь чув щось там. Лопасть. Були колись вистрілювались там лопасті. Це на К-50-х або К-52-х, я не, точно не скажу. Ну і то у них там воно не дуже удачна ця розробка була, бо там воно да, самоотстрілювало, там були там чи ще щось. Тось, ну, і... Просто на таких висотах, як ми літаємо, там, ну, тобто, взагалі немає нічого, просто, тобто, ніякі катапульти немає. Чи є подушки безпеки у вертольоті? Ні, такого немає, разве що тільки, може, під жопою своя якась тобі, щоб геморой не натягати. Тобто, ну, подушок немає, вони не потрібні? Так, немає, тому що буває такий момент, що ми навіть, це, звісно, по бажанню, але по опиту, на жаль, поганому опиту, були такі моменти, що збивали, і коли ми навіть не пристьогувались. Знаєте... В грубій пасаці, коли збивають, щоб, наприклад, тебе не збрижало, там, ти не згорів чи ще щось, тебе просто через вікно ти вилітаєш, і це більше дає шансів вижити, чим залишитися в вертольоті. Це, я знаю, так було раніше на гонках, Формула-1 чи щось, на старих ще болідах вони не пристьогувались, бо якщо викинуть, то більш шансів є вижити. Ну, мабуть, так, так. Лучше вилітіть як орел, чим пристьогнутим як собака. Це про це. Я зрозумів, дякую. Ти можеш самостійно полагати вертоліт? Ну, силами екіпажу, дивлячись, що поламалось. Ні, от якщо ти сам. От ти екстрено приземлився, хір знає де. Настрій. Два я буду дивитися, а я буду... Ну, да. Ну може, ти в карти програв, знаєш. Да, ти ремонтуєш, сьогодні ремонтуєш. Ну, це там, ради прикола якогось, то може, да. А так, ні, ну, наприклад, ми туди не ліземо, у нас є спеціалісти, і там вже будемо визивати спеціалістів, вони будуть... А, і будуть їхати за вами. Да. Тобто, ну, вам не, ну, краще... Ну, ні, ну, якщо все дивлячись від ситуації. Тобто, якщо тобі треба прям от прям зараз, і щось кудись там, понятно, ти там хоп. Ну ти знаєш, да? Тобто, ну якщо ти... Ну, дивлячись, яка поломка. У нас немає таких запчастин, щоб кудись там полізти і щось на щось замінити. Тобто, таке, понятно. Все, я зрозумів. Чи є у вертольота автопілот? Так, є. Ось він. Цей, ну, ми включаємо тільки крен-тангаж, а все інше... Переклади? Витримування... Угу. Тобто крен – це коли вліво-вправо він наклоняється, а тангаж – це коли носик вверх-вниз. Угу. Оце от тангаж. Витримування тангажа по горизонту. А, почекай, тобто не можна там, типу, нажав кнопочку і пішов гуляти по салону? На жаль, на цій техніці такого нема. Да, це більш на... Оце як такі, як зараз у нас у поліцейських, там, А-145. Ось там прям дуже круто. Ну так от хоп там... і пішов каву пити. Ну пішов, це ні, ну це дуже громко сказано, пішов, да. Ти не можеш так вийти, так піти, куди покинути своє робоче місце, свій кабінет. Да, ось. А, да, це називається кабінет. Да, кабінет. У кожного тут своє робоче місце, да. Тобто автопілот, він просто трішки тобі допомагає? Так, допомагає там в управлінні, ну нема, да, такого, щоб ти там відпустив руки і все, він сам летить. Чи можна з вертольоту збити літак? Ну, теоретично таке, мабуть, можна. Ну, було колись таке в історії, що на Мі-24, якщо не помиляюсь, збили F-4, щось таке. Так, теоретично, так, можливо, ну, це, мабуть, десь в ролі фантастики. Дякую.
Чому за допомогою вертольотів не збивають шахеди? Бо це робота ПВО. Чи видають пілоту вертольота АК? Так, у нас є всі пістолети АК, і ми по бажанню, хтось з собою бере в польот. Ну, це потрібно більше до того, якого, наприклад, ти вимушене покидання, тобі воно буде, або десь ви там збили, підбили, ви там сіли, там, і ще щось, чисто для самозахисту. Ну, тобто зброя є, зброя видається? Так. І вона береться по бажанню да. А АК, я так розумію, це короткі, сучка? А АКСУ, да, 74. Якщо ти не попав по цілі, можна дістати автомат і досипати з вікна? Ні, ми працюємо на такому трошки віддаленні, щоб нас не бачили, не чули, не бачили. Наш принцип роботи. Тобто ми знаємо, де наша ціль, ми до неї готуємось, підходимо на визначено наші розрахунки, у нас є. Відпрацювали, повернулися, все. І буває вже на половину нашого шляху додому, нам уже скидують, там кажуть, дякую, там попали влучно, там благодарять, там. Типа, ну пишуть, що дякую, там все там. Кайф. Да. Пілот вертольота вірить у забобони? Наприклад, коли там до війни, там ще в мирний час, то там було таке, там, да, що там не літаєш там день народження. Пілотів літаки так саме. Ну, да, ми ж якби все в одному котлі, в принципі. І вчилися теж в місць разом. День народження? П'ятниця, там, 13-те, може бути, там, чи ще щось якесь, там, я не знаю. Я представляю командування бойовий виліт. П'ятниця, 13-те, а ні. Ні, да, тобто немає такого, в принципі. Ну, там буває таке, що називаємо там якісь там 13-те, наприклад, там, ще щось там буває, 12 плюс 1, ну, таке. А, тобто ніхто не називає там борт 13, а 12 плюс 1. Ну, борта, да, у нас таких немає, таких чисел, там, ось, а якісь там... Число якесь воно відноситься до авіації, там, і щось там 13, там кажуть, 12 плюс 1. А не знаю, ще 50 перед вертольотом, десь стати ззаді вертольоту. А, позаду вертольоту, з боку вертольоту? Ну, десь так, туди, да. Ну, бувають такі, типу, що ще не фотографуються, там, типу, перед вилітом, от, нельзя фотографуватися. О, там, я цього не знав. Не казати, там, типу, останній, там, виліт, останній. Ага. Чи є обряд посвяти? Посвяти до чого? Ну, от, як, допустимо, у арти, там їх вимажують сажі, б'ють гільзи по сраці, і він стає артилеристом. Та ні, ну, такого, ну, тось нема. Ну, ти прийшов, ти вивчився, прийшов собі... Ну, після першого польоту щось, ну... Після першого польоту якого? Після першого польоту як самостійно? Так. Ні, ну, нічого нема. Ну, тобто, якщо ти виконав, наприклад, як вже в якості командира екіпажу, і це твій перший самостійний польот, то у нас буває таке, що ти приходиш, там, роздаєш цукерки або сигари. Там. Тобто, пригощаєш там сигари, і от... Цукерки або сигари? Так. Або як в школі. Ну, сигари, там, буває, там, це підписував. Ну, так, ну, це така була традиція, там, там бувало ще підкладали під колеса, коли зарулював, там пачку сигарет, там, ага. Він типу наїжджає. Ну, це таке щось, ну, треба вже щось якісь традиції ці змінювати. Да, ну, наприклад, знаєш, після першого польоту тобі треба поцілувати вертящуюся лопасть. То можна один раз нахуй поцілувати. Задню за. Да. Треба щось міняти, бо це все різне все совкове, і зараз такого у нас нема. Тобто максимум ми самі там бували, там придумали по хлопцям, коли, наприклад, був перший бойовий там. Тобто злітав там на перший бойовий, все удачно, все вилетів, ми там взяли гільзу, підписали там на удачу, там номер борта, дату, там все інше. Тобто, ну і просто там вірьовочку повісили до гільзи, там, типу, братан, все тримає, це, коротше, тобі на пам'ять. Супер. Ну і все, в нього згадка є про цей бойовий. Так, це перший бойовий виліт. Ну це так, це не формальне, не офіційне. Це просто от, чисто як. Давай допоможемо. Так, всі, хто дивляться це інтерв'ю, я вам пропоную у коментарях придумати обряд посвяти. Ну як тобі щось підкинуть, розкажеш. Добре, обов'язково. Дивися, я хотів тебе, знаєш, спитати, а ти пам'ятаєш свій перший політ? Перший політ, самий перший політ, це просто коефіцієнт опізнення.
який ти взагалі не розумієш, як воно літає, що ти тут робиш, і думаєш, як ти будеш цим управляти. Ні, більше все пілоти пам'ятають, мабуть, свій перший самостійний політ. Ага. Це був менший вертоліт, Мі-2, ага. Маленький. Тобто мене інструктор вийшов, я відлітав вже з ним, вправи з інструктором, і потім чисто вже пішли вправи на мене. Там треба було обіцяння і простий політ по кругу. Круто. І інструктор виходить, так і каже, все, давай, пока. А ти що? І сам, ну все, окей, я сам взагалі не маю ніколи, взлетів, повисів, що треба зробив по праві, і далі по колу, там, по іншій по праві відпрацював. Стрьомно було? Ну, якийсь, ну, мандраж, ну, я просто... Як, не так, що прям страшно мандраж, ні, такого не було. Було класно таке відчуття, що ти летиш один, а тобі це відповідальність, ти прям такий чувствуєш себе там... Якось так, знаєш, серйозним, таким важним. Там, ну. А перший бойовий? Перший бойовий пам'ятаю, коли це як воно було, але всі деталі не пам'ятаю, тому що це було під таким дуже адреналіном, під ейфорією, і ти не дуже сильно це так прям в деталях не запам'ятаєш. Більше запам'ятаєш, запам'ятовуєш вже, коли ти вже летиш тобі так спокійно, знаєш, що воно, як воно буде. Плюс-мінус рутина, да, стає вже? Так, так, так. Вона ти вже... Переживаєш більше за виконання точної роботи. Пілоти літаків чекають на F-16. А на які машини чекають пілоти вертольотів? Ми теж чекаємо на самоліти F-16. Ні, це хорошо. Тому що якщо у наших льотчиків-стрибітелів буде F-16, нам буде трошки легше працювати. А так ми, звісно, хочемо... Особисто ти. Ну, Блек-Хоки було б дуже круті, або Апачі. Команда вертольоту, це ж не тільки екіпаж, я так розумію, до нього, з ним ще займаються якісь люди. Обслуговуючий персонал, ага. Це інженери, інженерна служба, які його обслуговують. Тобто там на кожній, у нас є система, там, наприклад, є кожен спеціаліст. Там є ВД, це вертольотні двигателі, там, які займаються. Багато по двигателям і ще по різним там системам. РВОшники, де радіоелектронне оборудовання, АО авіаційне обладнання у нас іде. Вооруженники, які роблять там своє по вооруженню. Топливозаправщики, які приїжджають, заправляють. Ну, слухай, ми не будемо казати конкретну цифру. Багато. Відносно багато людей. Так, кожен робить своє якусь по спеціальності на вертольоті свою роботу. Це я до чого. Коли просять, щоб партнери України передали якусь нову вертушку, і вони, ну, мені одразу здалося, що це що, тільки навчити пілота? Ні, це всіх потрібно. От, це яка кількість людей повинна так, пройти навчання? Це ціла велика система. Тобто людина має розумітися в двигуні новому. Так, повинні... однозначно, звісно, так. Це всі там повинні бути спеціалісти, щоб не тільки пілот, який взяв, сів, полетів, а ще люди, які повинні тобі підготувати вертоліт перед польотом і після польоту тобі зробити процедури. Процедуру йдуть перед і після польоту. Так. Дивись, наступне запитання від наших цивільних друзів. Які маневри вищого пілотажу ти робив, поки ніхто не бачив? Ну, ніхто не бачив і ніхто не почує. Чи можливо зробити мертву петлю на вертольоті? На цьому вертольоті ні, не можна зробити. Можна зробити на німецькому вертольоті Бо-105. Угу. Ось там робить і мертву петлю, і бочку. Тобто там вищий пілотаж уже. Скажи мені, будь ласка, а от ці виїбони, ну я їх так називаю, красиві виїбони, вони під час бойових дій, вони допомагають? Які самі, на чому? Ну от на вертольоті ти вилітив, і ти вмієш ахуєнно зробити мертву петлю. Та ні, ну на цьому ти ж не зробиш. Та ні, не на цьому. На тому я не знаю, ну взагалі, в принципі, я думаю, якщо ну, фігу, давай, якщо я ти буде якийсь там ближній бой, то там, ну я думаю, що, та ні, ну навряд. Удивіть противника? Ні, ну мертву петлю, да, разві що, типа, чисто, щоб вони замерли, там подивилися, а ти поки отвлікаючий маневр, чисто. В окно з калашника, да? Да, щось таке. отут уже, да. Можна стріляти, ну да, в принципі, під час цього можна. Ну да. Ну, а так, в принципі, ні. Ну тільки ж, разве що великий там
можна зробити крен і дуже різко, швидко, швидко уйти. Да. Уйти, да. У нас є певні ограничення. І, то есть... А тобто курсів красиво с'їбати немає, так? Ну, да, красиво с'їбати — це коли ти дуже низько і швидко, і уклоняючись там всіма там рельєфом місцевості. Mm-hmm. Всі ми там розібрали. Ні, це, ну, я маю це на увазі, це йдуть спеціальні теж підготовка ну, твоя? Ну, грубо, що так. Це чи ми, типу на ми вчимося і практикуємо це все зразу на, а, на війні. То. Все, я зрозумів, дякую. Чи правда, що у бойових вертольотах крісла пілотів броньовані? Не крісло броньовані, а за кріслом. А, за кріслом вішається бронь. Mm-hmm. Ну, це не тільки у бойових вертольотів, а от як на Мі-8. Це транспортно-бойовий рахується, він більше як транспортний. І на заводах вже встановлюється броня за кріслом, на полу. А, ну, жопу закриває, так? Так, ага. так. На блістерах справа-зліва вішається бронь. Спереді кабіни там теж вішається бронь. А, то, ну, тобто за захист він по так, суті... Це просто ПСС-ний борт, він не бойовий. Ага. І ось там вішають броню. На блістери, ось тут спереді ставлять під, на полу, угу. Тобто трошки питаємось захистити себе. Слухай, а ви вдягаєте на бойові виліти бронежилети? Так, одягаємо бронежилет, тільки буваємо по бажанню ще теж. Знімаємо бронепластину ззаді, тому що ззаді захист вже є, цей броні. І... Тому що були теж випадки, коли бронежилет спасав. А, то були такі, так? Так, були такі випадки. Щось коли, можна розказати? Там осколочні буває, там, коли там десь зривається щось, може осколок залетіти. Або відстрілкової зброї. Ага. То краще одягати. Дивись, поки ми не втекли, я знаю, що в мене там далі буде це запитання, то я його задам зараз, що тягнути. Ворог з калашніком може нашкодити вертольоту? Так. Так. Він же ж не повністю не бронований, і пуля дура, вона може залетіти куди завгодно. Ага. Добре, а якщо куля залетить в бак? Нічого не буде, там у нас стоїть пінно-польовий стан. А, тобто не буде? Ні, якраз для цих цілей це все придумано, і що тобто, не буде зриву, нічого. Це таких може бути незахищених вертольотах, яких немає цього пінно-польовий стану або немає броні. У мене такий випадок був в аеропортній місії в Африці. Ми супроводжували борт пакистанський, летіли за ним. І ребови з крупнокаліберного озброєння пустили по ньому вогонь. Ага. І у нього пішов витикання керосину. І, виходить, він в воздуху воспламенився так. Вогнем так сразу. І 2 секунди він в землю упав, зарвався. Це ви летіли за ним? За ним, за ним. А це на твоїх очах? Так, це було. Ми все бачили. Це піздец. Ні, ну таке побачиш, звісно. Якщо до вертольота причепити сітку, чи можна нею теоретично ловити рибу? Ну, це дуже якась дорога і тупа рибалка вийде. І опасна. Запитання від наших цивільних друзів. Що робити, якщо на тебе летить літак? У кого пріоритет польоту? На тебе летить літак. Ну, знаєш, як на трасі їдеш, от є перевага зустрічного транспорту, як у вас? Зазвичай... Просто ми летимо нижче, вони вище, і все просто. А, тобто у вас договорняк? Тобто ви нижче, просто вони... договорняк, просто це так якось відбувається так логічно, що зараз вертольоти літають нижче, а літаки літають трошки вище, і ага. Все. І тобто ми можемо просто по ешелонам, є ж таке ж розуміння, як ешелон. Це як правило дорожнього руху у вас? Так, типа так, щось, типа що свого дорожнього руху, тільки повітряного руху. Слуха, права на вертольоди, там категорія А, Б, С. Ну, пілотські цивільні права, ага. Там, якщо ти хочеш, то так, там треба отримати там CPL, EPL. Я не буду зараз дуже умнічати, бо там треба це питати більше у цивільних пілотів. Так, да, я прошу, що у військове посвідчення відрізняється від цивільного посвідчення пілота вертольота. Так, вот. Якщо кратце, то так. Що важче, перевчитися з пілота вертольота на пілота літака чи навпаки? Чув багато за такі розмови, але
я не пробував літати на літаку, але знаю точно, що і багато розказували навіть самі пілоти літаків, які перевчалися на вертольот, то кажуть, що набагато чаще. З пілота літака так, на пілота вертольота, тому що тут багато на задіюються органів управління. Ага. І він, щоб його просто злетіти, зависнути, треба багато того часу, щоб навчитися. Чи потрібен штикніш радянського зразку у сучасній армії? Я не знаю, нафіга не потрібен. А вам їх видавали? Нам пілотам ні. Ага. Я не знаю, не пользувався і не знаю, нахуй він нужен. І тому від 10 тупих запитань засилай. Хорошо, що ти не снайпер. Не мучайся. Відкривай. Тепер в тебе буде власний штикніш. Ну, надіюсь, не в спині, а на спині, да? З шеврончиком. Носи на здоров'я. Дякую. А де придбати такі чарівні футболочки, я вам зараз покажу. У 10 тупих запитань вийшов мерч. От, зі штик-ножем, з цікавими написами, наче він потрібен, і з шеврончиком. І друга футболка у кольорі олива. Це легендарний балаклава з написом «Ну що там?». І снайпер, теж з інтерв'ю «10 тупих запитань» Академ. Це ви можете придбати на сайті, посилання буде в описі під цим відео. Всі кошти 100% прибутку йде на закриття потреб ЗСУ та на паливо для моїх поїздок. Дякую. Куди потрібно злітати, щоб отримати звання Героя України? Із такого, як робили наші хлопці, які от літали на Маріуполь. Це перші, які були. Вони отримали? Вони отримали, слава Богу, там їм дали вже, да, там дуже довга своя історія, але вони отримали заслужено, бо це така місія, що просто можна приїжджати в Марвел, брати сценарій і робити цікавий фільм. Те ж саме, як і на «Острів Зміїний». Ось і такого плану. Добре, з героєм дякую, да. Розібрався. Слухай, ну а взагалі от нагороди, от кількість бойових вилітів. Що, ну, щось дають, премію там. Щось дають. І... Главное, щоб не забирали. Чи бували під час польоту якісь неприємні ситуації з птахами? Так, бували. Бувало там просто десь там пташку якусь піймаєш, там десь вона може там вдаритись там якийсь там фюзеляж. А бувало таке, що коли, наприклад, велика птичка, як орли, вони бачать пріоритет в воздухі, і вони можуть пікірувати, напасти. Тобто, і було такі случаї у наших хлопців, що залітали в блістер, в вікно, розбивали вікно і залітав прямо в кабіну. Да. Серйозно? Да. Йо. Тобто таке було, ну, двигатель буває попадає, тобто якщо там немає ПЗУ, то да, може і відмова двигателя буде. Що таке ПЗУ? Ну, це пилезащитне устройство, яке на вході в двигателі стоїть. І що? Якщо там немає, да, то може там попасти і там воздух засасує, і просто може двигатель там або піти на малий газ, або виключитися. Тобто херово буде, ну, да? Таке, да. Тобто вони, в принципі, якби нормально себе ведуть, пташки. Ось, ми їх не трогаємо, вони нас не трогають. Ну, бувають такі, звісно, де якась там стайка чи ще щось. Тобто, ну, випадки бувають. Що робити, якщо під час польоту у вертольота відмовив двигун? Ми оцінюємо ситуацію, можемо прийняти рішення на далі летіти, або треба виконувати посадку, це в залежності від того, як летить вертоліт, зможе летіти чи ні. Були такі моменти, коли попадала ракета, вона, слава Богу, не зірвалася, але попала в двигун. Ну, відмовив двигун, і хлопці з Маріуполя везли поранених, 20, десь, або не більше, якщо не більше, поранених. І на одному двигуні дотягнули до... Офігеть! Так. Тобто, може, це таке буває, звісно, чудом, але особливо з таким грузом, коли він загружений. Ось. Ладно, ну я маю запитати, а що робити, якщо відмовили два двигуни? А от як ви вже два, то вже під це піздець, треба вже... Якщо все залежить від того, яка от перед тобою десь знаходиться майданчик, там це може бути там ліс, поле, чи як там як вже повезе. Якщо тобі вже не повезло, що відмова два двигуна,
і сідати перед собою, виконувати саморотацію. Так, почекай. Тобто, якщо відмовляють два двигуни, ти не падаєш камнем одразу? Ні. А. Винти ще ж крутяться, і ми робимо посадку, авторотацію перед собою. Тобто, в інструкції написано робити посадку перед собою. Чи можна несучим гвинтом підстригати верхівки дерев? Не можна і не потрібно. А якщо це робиться, то один раз. А наскільки вони міцні? Ну, гвинти, не дерева. Ну, все відносно, ну, вони міцні. Почекай, вони... це ж не гвинт, це лопасті, лопасть, правильно? Ну, а гвинт, лопасть, а гвинт ото, що, до чого вони кріпляться, правильно? Ну, це все в комплексі, це називається гвинт. А, все. Гвинт. Тоді наскільки, гвинт, да. Да, наскільки він... Я не пробував, ну, знаю, що може витримати, якщо якась там ситуація. Якщо там один отвір там буде від пострілу автомата там, чи ще щось там, то... А вони були всередині... такі, були такі моменти, що витримували, так. Ага. Тобто, а вони всередині пусті чи щось там якесь там наповнення? Там воздух, не так, і соти там. Тобто... Там закачується повітря, тобто у нас там є сигналізатор повітря. А, так, ми... так от чому ти кажеш одна дірочка? Тобто звідти буде починати виходити повітря? Ну, так і розуміє? Сот, воно сота по соту, ага. Так, і так от. Там плюс ще на лопастях є протиобледнітельна система. А, щоб не замерзало. Так, і там на них і чехли одягають, і вони дуже дорогі. І там є ще на них на кінцях лампочки. А скільки їх, виходить, 5, да? Так, 5 лопастей. Слухай, ну я маю задати це запитання, а якщо один із 5 відпаде? Ну, це буде піс. У нас ще з куртанських років казали, краще потеряти любиму дівчинку, чим оберти несучого гвинта. Чи правда, якщо підходячи до працюючого вертольоту не пригнути голову, то її може знести гвинтом? Та ні, ну це неправда. Ну це підходять просто, не мабуть, щоб бояться, щоб шапку не здуло. Ну треба знімати, коли... Ну тобто, ні, ну нічого, ну отак ні, от. Ні, ну, конечно, ні, ну ми, так, ми стоїмо, ну, да, воно висить. Ми стоїмо, він вище, ну багато, то, ага. Там ніяк. Чи чутно щось, коли літаєш? Ну, типу, спів пташок, шелест дерев. Ні, такого, звісно, на жаль, не чути. Чути тільки працюючі двигуни, наша розмова в екіпажі. І було таке, от, що чути, коли по тобі десь йде якісь приходи або виходи там десь артилерії. Цього краще така, взагалі метр, не чути. Там, бачиш, десь там прилетіло, десь там рядишком. І оце трошки чути. Ну, гвинти працюють дуже гучно. Так, ну, там, більш, так, да, роботи нічого не чуєш. Чи можна Мі-8 спити ворожий танк? Ну, прилетів, забрав, улетів. Ні, це неможливо, тому що у ньому підйом на внешній підвісці 3 тонни. Зразу, що тільки можеш всередину вертольоту загнати машину. УАЗик смислить. Так, УАЗик можна там, типа, підсів, загнав, да, і погнав. Мі-8, танк не, УАЗик так. Да. Дивись, це від друзів з піхоти. Угу. От, вони тоді задавали запитання пілоту літака. Вони вирішили продублювати ще й до пілота вертольота. Угу. Коли летиш і бачиш, що з тобою вітаються з землі, ти щось або чимось махаєш у відповідь? Ми відповідь махаємо їм, або крилом, як так скажучи, або відкриваємо блістер, машемо їм тешим рукою, особливо хлопцям, які там стоять на позиціях, цивільним людям, там вони вибігають, радуються, там теж махають. Там був такий момент, як чувак вибігає десь, становиться, бере флаг і флагом. Ага, вітаю, вітаю. Так, вітається, ну це прям так дуже приємно, подьорить. А або... що найбільше запам'яталося з таких вітань між вами, от небом і землею? Ну, були такі моменти, бо в мене якось так траплялося 2 чи 3 рази точно, коли ми летіли якраз стріляти, пролітаємо десь там якийсь там біля якогось огорода, бабуля стоїть на огороді, щось там робить, і вона так піднімається, нас так перехрестила, і ти прям думаєш, ну, ти просто об'язан полетіти, в'їбати, зробити це чітко і повернутися живим, і все, щоб було добре. І був момент, коли ми вже відпрацювали, повертаємось, наші позиції, біля наших позицій хлопців пролітаємо, йдуть 2 військовослужбовці, по струнки так стали, і військове вітання нам тут підняли. Так. І це прям, ну, ми їм теж так помахали. Круто. Там, так, ну, ні, це, да, це круто. Що ти будеш робити, якщо побачиш ворожий К-52?
Сука, вопрос такой тоже, блядь, сейчас. Что я буду робить, блядь? Я ебу, що буду робить, блядь. Нахуй, нахуй, що, блядь. Ну, типа, якого хуя він тут стоїть? Що він тут делає? Ні, якщо ти... Побачу, де я побачу. Він це мене летить або стоїть? Ну, ладно, да, да. Да, яке питання таке. Ну, він стоїть, летить, що він робить? Бачу ворожий К-50. Летить як? Від мене, на мене. Якщо я ще буду заряжений, він якось буде мені зручно летіти, то, мабуть, ну, будемо щось зробити так, щоб він вже не летів. Ага. А якщо буде... А якщо він стоїть? Ну, тим паче ще краще, так. Ну, зрозуміло. Ну, це проблема, я так розумію, К-52. Та ні, К-52 це не проблема, просто якось не дуже хочеться вступати в бій, не зрозумілий, то що, хто знає, що в нього там зараз за вооруження, бо може там у нього ще пушка буде заряджена, чи ще щось. Наприклад, у нас на Мі-8 немає пушки. Ну, ти кажеш саме про Мі-8 і К-52, так? Так, так, так. Це якби автобус і танк зустріли, ну, знаєш? Ну, типа, щось такого плану, так. Тільки на автобус повісили ще ракети, і він такий, типа, ну... Що складніше, літати на справжньому вертольоті чи пройти місію з вертольотиком в GTA? Я думаю, що складніше літати на вертольоті, це буде однозначно. Бо, ну, ти тут не сохраняєшся в GTA. Там ти сохранився і все. Де посрати в вертольоті? В вертольоті срати не треба. Ага. Бо якось буду воняти дуже сильно. Надо, ну, є можливість, якщо ти знаходишся на небезпечній території, є можливість десь кудись підсісти. Підсіли, вийшов, зробив тіло, якщо це прям дуже критично, вже ну, не можеш терпіти, то таке можливо. Давай моделіруємо таку ситуацію. Якщо просто десь летимо, і от приспичило так, що просто неможливо терпіти, да, десь сідаєш на небезпечну ділянку, якщо ти це якась знаходишся на небезпечній території, де ти можеш спокійно собі знати підсісти, щоб не було заміноване поле там, і десь біля якоїсь посадочки, там, де ти тобі. Буде зручно підсісти, да, і вийти, зробити це діло. А двигун... А працює, вертоліт працює. А, не глушиться, так? Да? Ну, не виключається, так. Чи правда, що пілоти та ППО гризуться між собою, починаючи з навчальних закладів? Ну, не то, що там прям сильно гризуться, так, чисто курсантські підібки просто. Ага. Між собою такі, там, самі не літаємо, вам давайте не будемо. Типу. Просто кажуть, ви літаєте, а ми вас збиваємо. Ага. Ну це так, в шутку, в юмор. А ви що в відповідь? Ну каже, просто, каже, там, рождений ползати тать не вміє. Ну і таке щось там, це погано. Ну, це так, чисто юмор, не без всяких там злості, чисто, то називається, як друг друга під'їбать. Дивись, наступне запитання від наших цивільних друзів. Теплові пастки, ефективний захист? Так, ефективні, тому що, особливо, коли ти в момент стрільби, ти піднімаєшся високо, і по тобі можуть пустити ракети з ПЗРК. Ви ж летите дуже низько, так. А при запуску Нурсів піднімаєте? Так, так, так. Ага. Трохи викидує вверх. І тут ви голі. І, ну, щоб прикрити свою жопу, так, ну, так. Трошки вистрілюємо такої ловушки. І вони тобі ефективні, тому що були багато таких моментів, що прилітали ракети, і ти потім дивився в відео, тому що ти буваєш все, все не бачиш. Ага, тобто ти відпрацював, прилетів відпрацював, і на відео... Відпрацював, тобі показали відео, да, там, як ви там працювали, і буваєш там, дивлюсь, по вам, то були пуски, наприклад. І ти дивишся, там реально летить ракета, і це буває постійно, вони там все пускають, і вона буває тут, типу, пішла. Я маю надію, у тебе таких відосів нема? Які кнопки ти ніколи не натискав у своєму вертольоті? Ті, до яких я не достаю, і я їх не нажимаю. Нажимаю, наприклад, там бортовий технік або командир екіпажу. А, тобто кожен грається своїми кнопочками? Так, кожен грається своїми кнопочками. А якщо ти полізеш нажимати кнопочки, допустимо, у когось іншого? Ну, я получу пізду. І я туди не достану. Є такі, що кнопочки, наприклад, як, мабуть, ніхто в екіпажі не нажимав. Це о, там, аварійний там, типа, зброс. Аварійний зброс блоків. А при яких обставинах цю кнопочку взагалі чіпають? Ну, це, наприклад, коли треба облегчити борт, коли якась неісправність, і тобі треба щось зробити меншу вагу. Щоб дотягнути? Так. Чи хотів би ти, щоб у твоєму вертольоті працювала стюардеса? Ой, ну, таке. Хлопці, чай, кава? Чисто
так, щоб чай, кава, якщо це кудись літати, так уже десь в спокійному небі, коли ти кудись на якісь там перельоти, де ти ж не на бойовому, а просто літати горизонтально з точки А в точку Б, прямолінійно. Та думаю, можна було б чисто якось. Ну, у нас просто є такі, да, якщо ти якийсь там тебе не бойовий вертоліт, а салон. Ага. Так, вертоліт там, де оборудований для VIP-персон, ага, то там присутствує стюардеса. А ти що, не VIP? Ти не дуже поважна персона, я не зрозумів. Ну, відносно так. Тобто ти за стюардесу? Ну, може, зараз надонатимо, буде у вас, блядь, стюардеса. Бажаючих, так. Главное, щоб тільки гроші платили, мабуть, я думаю, будуть. Шановні, вже стандартна рубрика «У 10 тупих запитань» разом з магазином DevPoint «Старе на нове». Що ти мені сьогодні приніс? Приніс тобі перчатки, ага, льотні перчатки, є, які вогноопорні. А вони не горять? Так, вони вогноопорні, які нам підгрують наші руки. Це від магазину DevPoint. От, носи на здоров'я. Дякую. Дякую. Магазин DevPoint «10 тупих запитань» «Старе на нове». Стандартна рубрика «10 тупих запитань» – пекельна лотерея. Отже, мені присилають багато запитань, і коли дізналися, що з пілотом вертольота, то їх прислало дуже багато – 78 коментарів. Вибираєш три числа, і ти отримуєш три якісь рандомні запитання, які не потрапили до інтерв'ю. І так, перше число? Три. Три. Чи не страшно працювати без катапульти? Ні. У нас просто це немає катапульти. Смиріться. Да, у нас там трошки по-іншому все. Все виконуємо посадку. Наступне. Восьме. Чи можна на вертольоті літати верх ногами? Ну, якщо в грі GTA, то да. В реальному ні. На цьому точно ні. Ну, на цьому. Може на Бостокатому німецькому, там можна. І третє число у нас? 45. Чи можна курити за штурвалом вертольоту? Офіційно ні. 10 тупих запитань створили заради одної мети – допомога військовим. Що наразі необхідно? Нам необхідні два дизельних генератора мощністю не менше 7 кВт. Тобто 7,5-8, да, кВт, два дизельних генератора. Так. Де працюємо, то там бувають проблеми зі світлом, то нам потрібні ці два генератора. Я зрозумів тебе. Не знаєш, да, скільки там плюс-мінус вони коштують? По коштам так. Ми не моніторили, це приблизно треба дивитися. Ну, це кажуть, що десь в районі 200 тисяч, да? Два генератори. Мабуть. Я промоніторю. Так, шановні, пілотам вертольота потрібна підзарядка. Посилання на банку Монобанка в описі під цим відео. Посилання на мої картки особисті, якщо захочете мені задонатити, в описі під цим відео. Посилання на телеграм-канал «10 тупих запитань» для ваших тупих запитань в описі під цим відео. Посилання на його інстаграм-сторінку в описі під цим відео. Дуже круті відоси. Посилання на інтернет-магазин, де ви можете замовити мерч від 10 тупих запитань в описі під цим відео. Давайте зробимо генератори. Так, це для тебе подарок від моєї дружини, яка робить такі розписи на гільзах. Офігеть. 10 тупих запитань, так, і вертольот. Зараз. Круто, піде до колекції. Є.